Білий день, обідня пора, центр Ужгорода. Величезна гілка клену впала на авто, припарковані біля скверика Героїв Майдану на вулиці Крилова. На щастя, людей поруч не було, ніхто не постраждав. Я не хочу, правда, я не в тому настрої. Пошкоджений цілий бік авто, вибите скло та відірване бічне дзеркало. Водійка виявила неприємний сюрприз о 14:15 годині 8 травня. Викликала поліцію, склали акт, а тим часом відреагували і комунальники. Дізналися про падіння гілки. Комунальним шляхово-експлуатаційним підприємством проведено зараз розкрижування даної гілки. Далі вже в слідство буде розбиратися, хто винуватий. Це вже не перший випадок, коли гілки старих дерев падають у людних місцях. Нагадаємо, 30 квітня на Слов'янській набережній біля парку Боздош стався інцидент з травмованими. Викликати працівників поліції та теж зафіксувати обставину, що дійсно відбулося падіння дерева. Це перше питання. Друге, подати відповідно запит до органу місцевого самоврядування, щоб ми надали інформацію, хто є власником, балансоутримувачем відповідної території, де перебуває дерево. І третій важливий аспект – питання про те, що в Україні діють правила утримання зелених насаджень, які передбачають, що органи, які здійснюють управління комунальними галузями, зобов'язані проводити щонайменше планові, це два рази на рік, це весняний та осінній огляд дерев. Якщо звернутися до суду з відповідним пакетом документів, можна вимагати на компенсацію матеріальної і моральної шкоди.